найбільший перестав обслуговувати всіх росіянців на території Європи. Чому? Тому що ми тут виходимо і вчора, і щодня по всьому світу виходять десятки тисяч українців проти росіянського фашизму. Немає Путіна одноосібного фашиста, є колективний путінський фашизм, росіянський фашизм. Іремота, Костель, Іремлевер, Іремота. Und danach bitte denken Sie, wie viele Kinder von den Müttern haben jetzt bereits in die Ukraine gestorben. Сьогоднішня акція у нас проходить перед приміщенням Raiffeisenbank International. 100% власником Raiffeisenbank Росія. Ми вимагаємо не просто слів про те, що в нас є роздуми, про те, щоб можливо вийти з бізнесу в Росії. Ми вимагаємо офіційного рішення Raiffeisenbank International як 100% власника, який має можливість альтернативного мандату на рішення вийти з Росії. Або продати, або надати покроковий облік, що такого року, в такий день ми виходимо, такі процедури ми будемо проводити. Ми перестаємо зараз опрацьовувати нові транзакції, нові операції, видавати нові кредити. І тоді можна зрозуміти, що так воно і буде. А просто слова, що ми зараз обдумуємо, не мають ніякого сенсу, тому що закінчиться війна, або, можливо, вона трошки притихне, і можна буде знову почати бізнес в Росії. А бізнес в Росії в 2021 році приніс Raiffeisen International прибуток розміром близьким до півмільярда євро. Півмільярда євро, простий переклад, на крилаті ракети, це більше, ніж 60 крилатих ракет. Більше 60 крилатих ракет, які знищують зараз міста і дітей в Україні. І ми порахували, що 500 мільйонів євро – це є ціна українських дітей. Так як ми маємо інформацію зараз від Офісу Президента, що 115 дітей в Україні померло, ну давайте порахуємо, що одне життя дитини вартує менше, ніж 5 мільйонів євро. А ми вважаємо, що життя дитини воно є безцінне. Нехай Raiffeisenbank вважає також. Дуже важливе також питання, щоб Raiffeisenbank відмінив свою директиву, яка продовжила термін дії карток MasterCard і Visa продовжити на безкінечний термін. Тільки так він може показати Raiffeisenbank, що вони всерйоз мають намір виходу. Має бути офіційне рішення, яке не можна повернути назад, з покроково прописаними датами. І як перший крок зробити можливість того, щоб карточки банківські MasterCard і Visa, яких зараз в Росії є дефіцит для випуску нових, завершили свій термін дії, і рахунок разом з тим закривався.